Григір тютюнник степова казка. Забутий курінь. Ніхто вже не пам'ятає, відколи стоїть посеред степу отой курінь. Хатка не хатка, бо ні стін, ні вікон, ані димаря. Одначе стіжок не стіжок, бо двері є, а за дверима холодний морок. Грибами поганками пахне та давніми дощами. Стоїть курінь, старіє, мох на ньому послався жовтий і зелений. Бур'яни довкола розкошують, не кошені, не толочені, і вівсюх, ковила і молочай, горошок і деревій, а на самому верху куреновому. Тополення росте, залетіло звідкись іще зернятком. Куди воно мандрувало, звідки хто зна? приблудне тополеня? Взимку та по весні курінь відчинено зранку до вечора і цілу ніч. Заходь у двері, лізь у вікна діромахи, якщо тобі дверей мало, а восени і влітку зась. Тому що і двері, і дірки, і бур'яни довкола засновані павутиною, згори вниз, уздовж і впоперек, сітями, круглими і сітями навскісними, всякими. Бо кожен павук по-своєму думає: один кругло, другий уздовж, третій упоперек. Яка думка, така й сіть Не затишно в курені. Од моху дух похмурий сходить, а всередині усе щось гуде, чи то протяги степові, чи, може, джміль залетів та ніяк не вибереться забутий корінь. І ніхто вже не пам'ятає його молодим, коли був він схованкою від гроз і спеки, холоду і втоми всякому степовикові, і орачам, і сіячам, і жниварям. І молотникам, а ниви пахли хлібами, динями, кавунами, і шуліки високо в небі погойдувалися на крилах. Вечорами перед куреневими дверима горіло вогнище. Збиралися вморені люди і співали вморених пісень. Потім і люди, і пісні засинали, і тільки полум'я од вогнища. То шугало вгору червоними шпичаками, то гнулося дугою од вітру, то й зовсім згасало. І тоді аж до світанку жеврів та блимав у ніч невсипущий жар, та іскри никали побіля куреня цілими роями і гасли лишком одна по одній. Тепер курінь уже давно живе посеред степу сам один, вже й говорити забув. А знав же, не сам знав, що правда, а навчився від того, хто його змайстрував дядька Демида, Теслі і вишивальника. Було це так: Коли Демид тесав дерево на курінь, то перед тим, як сісти перепочити, розгинав спину, брався руками за поперек і казав: Ох! Болять мої кісточки, мабуть, на дощ. А коли зробив курене віраму, щоб він міцно стояв на землі, коли оббив латами, щоб було до чого солом'яні кулі в'язать, а далі ще й ушив, то перш ніж сісти на траву і закурити цигарку, а може, на радощах, що курінь уже готовий, вигукнув весело: Хух, заморився, хай тобі аби що. Не на курінь сказав, аби що, а на саме оте, аби що. А що воно таке, ніхто не знає, навіть сам дядько Демит. Потім, перепочивши та перекуривши, ходив Демит навколо куреня, причісував граблями стріху, пробував його похитати рукою і казав сам собі: Що, він стоятиме? Демит як змайструє то навік? Еге. Ага. А другого дня прийшли люди забирати курінь у степ. Стали підсаджувати його на воза, а він раптом сказав так самісінько, як і демит. Ох! А як везли у степ, і вітер бавився новенькою солом'яною чуприною куреновою, і терся об його солом'яні боки, він усе казав і казав здивовано: Шо? Шо? Коли ж привезли і садили з воза на землю? Курінь радо видихнув. Хух. І часто він потім так казав, бо часто його перевозили і переносили з поля на поле, з баштану на баштан. Тепер забутий курінь мовчав день у день і рік у рік, бо ніхто його вже нікуди не возив і не носив, навіть не згадував ніхто, як колись бувало. Ой, рятуйте, яка хмара насуває! Гайда, люденьки, до куреня, або де се воно вогнище так виграє в степу, а то коло куреня сторожі вечерю варять. Тепер ні. Тепер хіба мо хтось, проїжджий чи перехожий, спитає в селян: що воно ото чорніє в тумані серед поля? То був колись курінь, откажуть йому, тепер там ніхто не живе. Та й по всьому. Так думають і кажуть люди, бо їм не втямки і навіть не вздогад, що насправді курінь у той хоч і старий, та не сам. Насправді в ньому живуть і старанно працюють, і спочивають і їдять, навіть граються, як є коли. Живуть у ньому ті, чиєї мови люди ніколи не чули, не знають, а отже думають, що її нема. Нехай собі думають. А ми краще подивимося та послухаємо, Як свисне бабак. Ранньої весни, коли в степу на сході сонця по всіх ярах та виярочках вилежуються сонні тумани, а трави ще тільки сходять на пагорбах зеленими табунцями, біля самісінького курення ворухнулася раптом суха бур'янина. Похиталася, похиталася з боку в бік і впала. А на тому місці, де вона стояла, зробилася нора. У норі хтось важко посапував і сердито бурмотів, а трохи перегодом з-під землі виткнувся в туман гострий писок, за ним сердитющі на стовбурчині вуса, а за вусами і вся голова якогось підземельника. Припорошена пилом, без очей і з маленькими ямочками в щетині замість вух. Пфу! сказав підземельник, курнувши хмаркою пилу. Потім понюхав туман і прислухався. Біля курення в бур'янах і далі в степу було тихо, а туман теплий. Аж тоді підземельник повільно підняв угору дві рогові заслінки побіля вух ямочок. І з-під них. Вигулькнуло на світ двоє очей. Вони були маленькі й колючі. Фу, як червоно. Підземельник не добачав, тому сонця не любив. Хм, <Hm, де ж це я опинився, подумав підземельник сердито, бо йому дуже хотілося їсти і вибрався з нори весь. Він був кволий після зимового сну, тому ледве переставляв ноги. Передні з гострими роговими пальцями, ще нічого міцненькі, а задні ледве волочилися, і слідом за ними ледве волочився геть охлялий хвіст. Натнувшись на курінь, підземельник злякано присів. А що курінь мовчав і не ворушився, то він осмілів, покуштував язиком вологий від туману мох і став швидко його лизати. А як прохолодно стало йому в грудях, скільки сили прибуло одразу, і підземельник повеселішав. Туруру, туру. замогикав він і рушив обдивлятися курінь з усіх боків. Курінь пах землею і мохом і видавався підземельникові горою, що зникала десь високо в тумані. А бур'яни навколо, як ліс. І пахощі їхні були гіркі та прохолодні. Добре було б тут вирити колодязь, подумав підземельник. З тієї гори в нього набігло б у душі повно води, а на рівному вирий води набираються при самому дні. Полізеш, лизнеш крапельку, і вибирайся, дерися знов вгору. Та ще задки, спробуй. І тут він опинився навпроти куреневих дверей. З них сивими клубками викочувався туман і дихала вогкість. Підземельник наїжачився і гукнув дуже войовниче Турр, Турр. У курені, однак, ніщо й не шелеснуло, тільки луна розкотилася по темних кутках. «Хм, виходить, я прокинувся перший, подумав підземельник. А може, ще й бабак не свистів, може, ще й не весна. А тільки від лига. І вже геть осмілів. Раз він перший, то кого ж йому боятися? І попхався в курінь. Проте не зробив і двох кроків, як з під ніг йому закричало погрозливо: Ану, не наступаться! І луна в курені теж погрозливо проказала. Ану не насту! Підземельник присів на лапах, зачаїв подих, і тут йому стало лоскітно. В ноги, в боки, в живіт, навіть на кінчикові носа лоскотнуло. Підземельник оглянув себе і побачив, що по ногах йому один за одним, як пожежники по драбині, деруться якісь носаті бігунці. Вони підсаджували один одного носами, підпихали тоненькими ніжками, і всі як один войовнича ворушили вусиками. Ти хто такий? Почув підземельник і побачив на кінчикові свого носа такого ж бігунця, як і інші, тільки трохи товщого. Він також ворушив вусами і дивився в очі підземельникові дуже суворо. А ви хто? сердито буркнув підземельник. І чого лоскочитись? Ми мурахи, поважно отказав той, що сидів на носі. А я мурашений ватаг і питаю в тебе, чого ти наступаєш ногою на вхід до нашого мурашника. Хто такий будеш і чого тобі в нас треба? Тільки відповідай швидко, бо нам ніколи. Я кріт, сказав підземельник лагідніше, бо од лоскати йому стало приємно, навіть смішно трохи, і шукаю в кого спитати, чи свистів уже бабак. Наступив же я на вхід до вашого мурашника, як ви кажете, не навмисне, а тому, що недобачаю. А якщо ви в атах, то скажіть своїм, хай не лоскочуться. І ще прошу, скажіть, скільки вас тут є, бо я, правду кажучи, ніколи не бачив такого великого гурту. А як можна, то ще й таке спитаю куди себе ви поспішаєте? Вислухавши це, Ватах щось гукнув до мурах, щось показав їм вусами, і вони хутко побігли з крута на землю. Тоді промовив Бабак свиснув уже хто знає відколи, ще вчора в полудень. Поспішаємо ми завжди, бо в нас повно роботи під землею і на землі. Гнізда будувати, землю викочувати нагору, пшеничку тягти аж під курення сюди, в курінь. А всіх нас дев'ять тисяч двісті, але поки я казав вам, що нас дев'ять тисяч, нас набралося вже дев'ять тисяч триста, а поки я кажу вам, що нас дев'ять тисяч триста, то нас набралося вже дев'ять тисяч чотириста, бо ми ще тільки прокидаємося від зимового сну. Так, так, я сам тільки що прокинувся, зітхнув Кріт. Бо знову відчув, що йому хочеться їсти, але розсердитися не посмів. Адже внизу біля його ніг стояла ціла ватага мурах. До того ж їхній ватажок був такий люб'язний, я хотів би подивитися, чи не можна й мені десь тут вирити нору, бо я розумієте, не терплю світла, а там, у степу, де не виду з-під землі, скрізь сонце. І ще бачу, я земля тут сарам, яка. У ній, напевно, є багато черв'ячків, а я правду сказати дуже люблю ними снідати. Тут кріт сором'язливо посміхнувся і додав і обідати. Тоді посміхнувся ще раз і ще раз додав і вечеряти. То, будь ласка, погодився мурашений ватажок, будьте нашим сусідом, правда, в одному кутку воно вже хтось почав рити нору, а в інших трьох вільно. Вибирайте, який вам до вподоби. Тільки зараз подайтеся, прошу трохи назад і прийміть лапу, бо ви пробачте, що знову нагадую, затулили нею вхід до нашого житла. Пройдіть якось боком. Тут мурашений ватаг дістав своєю тоненькою лапкою найближчу до кротового носа травинку і збіг по ній на землю. А кріт подався назад і прибрав лапу з ледь помітної нірки в землі. Тим часом ватаг промовив до своєї ватаги Братове! Той, кого ми з вами хотіли покарати за шкоду, називається кротом. Він не добачає і заподіяв нам шкоди ненавмисне. А щоб надалі з ним такого не було, давайте нагорнемо над нашим підземеллям купу землі. Тоді новий наш сусіда бачитиме її ще здалеку і обминатиме. А зараз усі як один стали до роботи. І перший шаснув у нірку, а за ним довгим чорним шнурочком. Потяглася під землю і вся його ватага. Кріт обережно переступив той шнурочок і увійшов до куреня. Супроти дірок, що зяяли в туман, на нього війнуло протягом, і він здригнувся. Зате далі, в кутку, було так затишно, так тепло і смерково, що Кріт аж туркнув раденько і вже хотів рити нору, але тут один його вусик зачепився за якусь невидиму струну. І вона голосно бринькнула. Ну, ну, порви, порви. почув Кріт у себе над головою грізний покрик, і зіщулився і присів на лапах. А струна задрижала швидко, швидко, схоже, по ній хтось біг. І за мить Кріт побачив біля свого вуса сірого волоханя з довгими, гнутими, як дужки ногами, великим круглим черевцем. І маленькою голівкою. Ще волохань мав восьмеро очей, і всі вони зорили в різні боки. Хто такий? спитав волохань, погойдуючись на струні та бринкаючи по ній одною лапкою. Я кріт, сердито буркнув йому Кріт, бо йому знову хотілося їсти. А ти хто? Що вигойдуєшся тут? А я павук, поважно мовив волохань, і не вигойдуюся, а дожидаюся муху. А ти сюди по що? Ну, рубу дурити, сказав Кріт і чхнув, бо туман зайшов йому в ніздрі. Мені мурашини ватах дозволив, а ти краще скажи, навіщо тобі стільки очей. Ха, посміхнувся павук, щоб дивитися одразу в усі боки. Воно бачиш мою снасть, показав лапкою вгору. Кріт підвів голову і побачив над собою величезну круглу сіть, що погойдувалася от протягу. Цей павук думав кругло, тому й сіть у нього була кругла. Так ото я там сиджу і жду мух, пояснив павук, і як тільки налетить котрась, то й заплутається. Тоді я не тільки чую, що павутина дрижить, а ще й бачу, де саме. А зараз куди оце ти дивишся, що я ніяк не доберу? спитав кріт. На тебе, усміхнувся павук, і праворуч, і ліворуч, і назад. А ти. Я тільки на тебе і то не добачаю, отказав Кріт і теж ніяково усміхнувся. Йому рашник тільки що вшлепкався. То, може, давай я тебе навчу бачити у всі боки, сказав павук. Давай. Та якщо зумієш, не дуже охоче погодився Кріт, бо йому ж ото хотілося їсти. А павук зрадів, що випадає погратися, спритно окрутнувся на павутинці і побіг угору до сіті. А як вихопився на неї, гукнув кротові вниз. Ти мене бачиш? Либонь, мріє щось трохи, таке, як ти і не ти, узвався Кріт. Тоді ж пильнуй, завзято крикнув павук і подався кружка по своїй снасті. Кріт звівся на задні лапки, ще й на хвостик трохи обіперся і став швидко обертатися за павуком. Разів зотри обернувся так навколо свого хвостика. Тоді втомився і сів. Дивись, дивись, захекано гукав до нього павук. А що, вже зморився? Хек хек. От бач, а мені, якби ти у кружка бігав, хек хек, а я сидів, крутитися не треба. На те в мене хек хек, восьмеро очей. От я зараз до тебе спиною, а бачу, хек хек, що ти робиш. А що я роблю? спитав кріт і ледь помітно вирухнув хвостиком хвостиком ворушиш. А зараз що? спитав Кріт і швидко торкнув лапкою один свій вус. Вусик торкаєш. Павукові дуже сподобалося прихвастувати, і він сказав двоє очей та ще підсліпуватих, то вважай нічого, і хто схоче, тебе вхопить, усяка хапачка. Не так то з краю, образився Кріт. Я теж, коли хочеш знати, можу бачити у всі боки. Як? спитав павук насмішкувато, але не дуже. «А так, ось ти ганяй по своїй снасті кружка, біжка, і зупиняйся, де хоч, а я спиною до тебе одвернуся і казатиму, де саме ти зупинився. Нумо, весело погодився павук, тільки ж я тепер мовчатиму, бо ти по голосу вгадуватимеш, і подався кружка. Супроти тої дірки, в яку зазирало сонце, він став і навіть подих затамував. Хай спробує, весело подумав. Зараз ти сидиш напроти сонячної дірки, сказав кріт. Павук мовчки здивувався, а тоді ще швидше дременув по круглі своїй сіті і знижк над самісіньким кротом. А зараз ти наді мною, сказав Кріт. Як же ти бачиш? озвався павук, і в голосі його вже не чути було хвастощів, а казав не добачаєш. Казав, засміявся Кріт, та не зав'язав, бо в мене замість очей вуха бачать. Коли ти біжиш, снасть під ногами в тебе каже рип-рип, рип-рип, а як зупинишся, мовчить. Отож, де вона вмовкла, там ти і є. А а, -а, -а! кисло мовив павук, бо вихвалятися тепер йому було нічим, а просто так гратися не хотілось. Тоді рей свою нору. А я піду спочивати, бо так ухоркався. І втомлено заточуючись, пішов по своїй павутинці вгору. А як я твою струну вусом порву? гукнув йому на вздогінці кріт. Тоді що? Рви, сказав павук, не оглядаючись, я нову натягну. В мене цих струн стільки, що на сто сіток вистачить. І загойдався на круглій павутині і підібгав під себе лапки душки. І вже засинав утомлений, а кріт, де стояв, там і зник під землею, тільки грудочки вгору полетіли. Мліє степ у малинових променях передвечірнього сонця. Мліє і сходить до неба степова і мла, теж малинова, а тумани вже давно щезли, розвіяли їх сині та теплі вітри й вітерці. Парує і курінь старий. Зогрівшись за цілий день проти сонечка. А то поленя мале на верху куреновому, солодкі духмянці у степ за вітром посилає, то пахне його брость то полиними парфумами. Скоро стане та брость шовковими листочками. А зараз на ній сонце малинові краплі порозвішувало, впала роса, вечір заходить. А крота немає. Як врився уранці в землю, то й досі не видно, що він там робить потемки, чи, може, нора його вийшла вже десь аж на другому полі? Ба ні. Сапає щось там у кутку. Сапало, сапало, тоді чхнуло. Він. Ось вигулькнув з нори, гострий писочок боязкий, вуса, а далі і вся голова. Потяг носом повітря, заслінки над очима підняв ледь-ледь. Та враз і сховався, і не стало ні голови, ні писка з вусами. Тільки нора чорна кругло зорить по куреню. А в другому кутку, де почав хтось ритися та й не кінчив, блиснуло двоє веселих оченят, і почувся неголосний добрий сміх хо-хо. А тоді ще й голос Вилазь, кроте, не бійся! Не вилізу, озвався Кріт глухо. Видно, з глибока, видно, аж із дна своєї нори. Не вилізу, бо я тебе знаю. Ти їжак. І справді, з кутка де блищали очі, вибрався їжак, струснув солому з голок і сів посеред куреня. Вилазь, кажу, я зараз не голодний, промовив він. Еге, я так тобі й повірив, прогув Кріт. Ти за мною торік ганявся, щоб з'їсти. Знаю я вашого брата. То, мабуть, не я, хох хох. Засміявся їжак. Бо я від того року в степу не харчуюся, а тільки в селі. Гей, павуче. гукнув угору до павукової сіті. Скажи йди крутові, що я не голодний. Павук хутенько спустився по павутині вниз, він уже відпочив за день після ранкової біганки, і гукнув у крутову нору. Вилазь, вилазь, їжак не голодний. А ти звідки знаєш? спитав з під земелля. Знаю, знаю. Заторохтів павук. Я всіма вісьмома своїми очима, бачу, який він наїдений, і пісень веселих співає. Кріт довго мовчав, тоді прогув, хай присягнеться, що не займе, тоді вилізу. Отже не займу. вигукнув їжак і додав ображено. Чого б же ми під одним дахом живучи, не мирилися адже нам ціле літо разом жити? Аж тоді кріт, хоч і огинаючись, і позираючи скоса на їжака, Видобувся з нори і сів біля неї близенько, про всяк випадок. Ходімо в степ погуляємо, погомонемо, сказав їжак. Ходімо. Про що ж ми з тобою гомонітимемо, буркнув Кріт. Як я сердитий, а ти ні. А так і гомонітимемо, отказав їжак. Ти сердито, а я ні. Хіба якщо вдачі у нас різні, то й сваритися неодмінно. Вдача це таке, сказав їй, мовчи, вона й мовчатиме. Треба тільки гарненько сказати. То ходімо? Ходімо, не дуже охоче погодився Кріт, тільки як тобі починатиме хотітися їсти, скажеш. Гаразд, погодився їжак. Як схочеться мені їсти, я почну бубоніти отако бу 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 тоді ти краще тікай. І перший пішов із куреня, а слідом за ним почапав і кріт. Степ уже вбирався у вечорову просень. Спершу вона, як вода, вступила у видолинки, стала у полинових кущах та побіля них, а далечінь була вже вся синя. Над нею аж ген-ген край неба червоніла сонячна заграва, та вітерець ледве чутно дихав. Я тебе от самого полудня ждав, промовив їжак любенько, бо таки бачив, що кріт побоюється його. Самому, знаєш, така нудьга. Мурахи ті за роботою світа білого не бачать, все вештаються, як на пожежі. Та ще й дрібні вони дуже, як для мене. Ти йому щось кажеш, а його й не видно. Хіба то балачка? Павук той усе мух виглядає, обізватися ні до кого. А я, правду кажучи, як не голодний, люблю поміркувати з ким-небудь у парі, погратися, поспівать, а тебе нема й нема. Що ти там, хоч, робиш під землею? Мреюся. – отказав Кріт, домівку собі будував. Три поверхи вже вивів, тепер ще один треба. Хороша тут земля під куренем, черв'яків повно. Як три поверхи? здивувався їжак. Хіба тобі простої нори мало? Мало, сказав Кріт. Ноги, бачу, у мене хоч і дуженькі, і то лиш передні, та не бистрі. Очі не добачають, голок, як у тебе, немає. Отож і доводиться рити не одну нору, а багато. І на кілька поверхів. Скажімо, пішов дощ, так і знай. Нижній мій поверх залє. Пішов більший і другий залє. Куди подітися? Тікаю на третій або ж на четвертий. А буває, вужака вповзе. Ух. По цих словах кріт аж затремтів, а, перетремтівши, сказав Очі світять, язик як голка. Правда, я йому теж пальця в рот не кладу, а поводжу з поверху на поверх. В мене голова обертом іде, ну й він попокрутиться. Як на останній поверх зажене тоді як? аж зупинився у цікавості їжак. Ніяк. усміхнувся Кріт. З останнього поверху вихід є. Хо хо, попалися б вони мені. реготнув їжак. Хоч вуж, хоч гадюка, я б їм показав. Тож тобі, у тебе оноголки які, сказав Кріт. Ти за хвіст її вхопив і держиш. А вона хай собі колиться, доки сконає. «Те-те», те? те" образився їжак, і ти, бачу, мене за боягу замаєш, вигадав хтось, що я, зміїв на хвіст хапаю, і всі за ним слідом вовкають. А я, щоб ти знав, ніколи так не роблю. Я на них просто йду грудьми і хапаю не за хвіст, а за голову. Так вони кусаються утрутно, вигукнув Кріт. А й що? Мені після того тільки свербить трохи. Утрута їхня мене не бере. А нашого брата бере, похнюпився Кріт. Вони йшли бур'янами, часто ставали і прислухалися, бо степ є степ. Тут усякого зустрінеш і друга, і ворога. Бувало й так, що кріт відставав, тоді доганяв їжака, облизувався і казав сором'язливенько Слимачок трапився. І їжак на те співчутливо покигував добрим гострим писочком і казав: Воно з того слимачка і наїдок такий собі. Ну, і то, харч, як голодний, то нічим не побракуєш. Я раніше, коли села ще не знав, теж, бувало, заморював черв'ячка всячиною. А тепер ні. Тепер, аби лишень до села добився, а там знайдучим поласувати і молоком, і яєчком, і яблучком. І молоком? здивувався Кріт. Атож. Оце, буває, виставлять хазяїни мисочку молока своїм прислужникам котам, собакам тощо, а вони ще й носом крутять, то я вже не промену. А там, дивись, яєчко знайшов на гнізді, теж моє. Яблуко під яблуною трапиться, сюди його, Та яблук ніколи не куштував. А люди ж на те що? спитав Кріт. Нічого, усміхнувся їжак. Або кажуть хай. Словом в них таке є. Хай. Це значить, я можу їсти все, що схочу, гарне слово. І ще вони полюбляють казати щось. Ото висьорбаю молоко з мисочки, чи там яєчко вип'ю, вночі, звісно, а вдень приляжу десь під хмизом поспати, а чи так перепочити і чую о, щось уже молоко воно випило, а хай йому тямиться. Інколи правда вгадують, що то я, а частіше щось кажуть хо-хох. -хох. Ну, і я їх не ображаю, я їм мишей ловлю, пацюків. Одне слово, жити можна. Можна, мудро погодився Кріт. І далі пішли мовчки, бо попереду вже виднівся шлях і гули дроти на стовпах. Тут не дуже розбалакай, а краще дивися пильніш на всі боки та наслухай. Буває, їде хтось возом чи велосипедом, а слідом пес біжить, язик висолопив, то вже неодмінно почує. І тоді клопоту не обберешся. Ні, краще помовчати. А степ уже вгортався у прозелень, Сонно зітхав утомлений за день вітрисько і за стовпів на шляху сходив круглісінький червоний місяць. А що, може, вертаємо? промовив тихенько кріт. Бо курінь наш уже дивиде. І тільки він це сказав, як на шляху спалахнуло два величезні ока. І світло від них так різануло приятелем у вічі, що вони аж заплющилися обидва. Скрутись! крикнув крутовий їжак і став круглою колючою кулею. Зарись! крикнув кріт їжакові, де стояв там і зник під землею, тільки грудочки вгору полетіли. Потім повз них прокотився жахливий круглий гуркіт і подався, подався степом усе далі й далі. Обмацуючи світлом своїх очей кожен стовп, білі чашечки вгорі на стовпах, співучі дроти і небо в зорях. А коли вже геть стихло, Кріт, що сидів у своїй міленькій нірці сховку, скулившись від переляку, почув «Вилазь! годі боятися, то машина поїхала. А ти їсти ще не хочеш? обережно спитав Кріт. Он диви, аж образився їжак – Чого це ти, як з нори виходити, так і перелякався? Хто зна, мовив кріт, вилазячи з нори та обтрушуючись. До куреня підходили, коли місяць стояв уже вище стовпів на шляху. Світло його зазирало в одну куреневу діру, а в другу пхалася ніч і зорі. Вітер спав і спав на своїй круглій сіті павук. Біля входу в курінь височила гостроверха купка землі. Та, що мирашини ватаг пообіцяв кротові, а біля неї коняло десятків з чотири мурах. Чого це вони не в нурі?» пошепки, щоб нікого не розбудити, спитав кріт у їжака. А то мурашині солдати, от шепнув їжак. Такі в них порядки одні сплять, інші мурашник сторожують. І справді один мураха солдат раптом ворухнув вусами. І сонно, тонюсіньким голосом гукнув своєму сусідові. Пильнуй! Сусід одвістив те слово далі, і пішло воно навколо мурашника, сонне та зморене, пильнуй, пильнуй, пильнуй. Ну, то на добраніч, сказав їжак до крота. Добраніч, тихенько отказав Кріт і раптом засміявся, шепочучи. Ой, хі хі-хі-хі, хі ой. Чого ти? Аж злякався їжак. Та то я ой згадав, як мене вранці мурахи лоскотали. Ніяково промовив Кріт і вже прицілився був шаснути в нору, як їжак сказав Слухай, кроте, як же це воно в нас так вийшло, що за всю мандрівку ти ні разу й не розсердився? І я ж послухав твоєї поради, розважливо мовив Кріт, і сказав своїй сердитості мовчи мені. От вона й мовчала. Ба. зрадів їжак, як схотіти, так і зробиться. З тим і вшевкалися в нори спочивати до ранку. Разом з ними, радіючи, що не сам у світі, і недарма тут стоїть, заснув серед місячного сяйва і старий курінь. Тиха і тепла стала ніч над степом. А місяця, а просинюватого сяйва, а тіней. Від кожної бур'янинки, від кожної грудочки, А від куреня ледь не напівстепу, Ще й від тополенята тоненька в гілочках тінь. І в синій місячній куполі по степу стовпчики, стовпчики, То стануть і стоять, то зникнуть геть, І знову стануть, ф'ють, ф'ють. Між собою пересвистуються ближче от куреня далі, ще далі. Коняють мурахи вартові, коняють. Аж ось якийсь пробуркався, ворухнув вусами і спитав у сусіди: Хто свистить? Прокинувся й сусіда та до найближчого коняйла: Хто свистить? Отак і питаються один в одного. А то ховражки гасають степом. То зведуться на задні лапки і стоять стопчиками, щоб глянути, що там коїться по степу при місяці, то знову сховаються в бур'янах чи борознах, а місяць сміється вгорі. Ф'ють, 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 свискає увесь степ, і сяє синю. і ледь чутно дихає у вісні курінь старий, і пахне ледь-ледь малето поленя, теж зморене сном. А вдалині край степу, за селом біліє вузенька смужечка поміж хатами й садами. То повертається із своєї мандрівки по всіх усюдах на землі новий ранок солодко спиться такої години куреневому братству і в норах і під острішком. Ходи, біда стороною. І ніхто з куреневих помешканців, а також сам курінь, не сподівався, яка тобі дала їх уранці. А сталося от що. Як тільки сонце вирнуло за перелогів і степ усміхнувся до нього рум'яними росами, почули куренівці далекий грізний гуркіт, що все наближався і наближався. тіла від нього земля, дрижало їжакове кубло та кротово і мурашині нори. І павукова сіть дрижала дрібненько. Прокинувся їжак, заблищав з нажаханими очима, забігали мурахи коло мурашника, розпачливо заметався по своїй павутині павук, тільки крота не видно було. Він кидався глибоко в норі з поверха на поверх свого житла і не тямив, що воно там коїться на горі. Ні, вчорашній гуркіт був не такий. Вчорашній гуркіт схожий був на один грім, а цей, що наближався на сто. Потім ці сто громів підкотилися до самісінького куреня і знишкли, наче їх і не було. Тільки дим огорнув курінь густою хмарою такий ядучий, що й не продихнеш. А що, хлопці? сказав хтось дуже голосно, приорем старого Демидовича, а чи пожаліємо? Зачувши ці слова, їжак, що скрутився був у колючу кулю, -кулю хутко випростався і забігав по курені, шепочучи усім своїм побратимам. Кажіть, мерщій, отако, ходи, біда, стороною, ходи, біда, стороною, тоді вона піде, кажіть. І загуло все товариство разом. Ходи, біда, стороною, сказало дев'ять мурах. Ходи, біда стороною, хек-хек. Вихекував павук, бігаючи кружка по своїй сіті. Ходи, біда, стороною. огув з нори кріт. А їжак знову скрутився, про всяк випадок і шепотів собі в груди. Ходи, біда, стороною, ходи, біда, стороною. А навіщо нам його приорювати? сказав другий лагідніший і тихіший голос. Дивіться, скільки тут усякої степової братії оселилося. Воно їжак зіщулився. Он павучисько гасає з переляку, нора воно свіжа, крутяча, мурах ціла туча, хай вони собі живуть, а курінь давайте однесемо за пагорбок на солонці, хай стоїть там, може, комусь іще в пригоді стане. І тут курінь уперше за багато-багато років сказав раптом ох! І піднявся вгору. І повільно поплив над землею, даленіючи, а їжак з мурахами та кротовою норою зосталося просто неба, і чули, як курінь усе тихіше й тихіше казав Ох ох, доки й затих. І тут, немов з під землі, вродився ховрашок, став стовпчиком на задні лапки і засвистів. І загукав до куренового товариства оддалеки. Сюди, сюди, курінь ваш тут. І то полення за пагорба махало тоненькими гілочками, наче кликало: Сюди, сюди. Ходімо. вигукнув їжак, і перший рушив бур'янами вперед, до куреня. Слідом за ним подався й кріт, мружачись від сонця. А за кротом потяглася й довжелезна чорна нитка мурах з ватажком попереду. Тільки павука не було. Його понесли бачця разом з павутиною і куреним. Кінець. Якщо вам сподобалась казочка, ставте пальчик вгору. Не забудьте підписатися на канал Світ Казок і до зустрічі!